Термін посттравматичний синдром все більше входить у життя дніпропетровців. Бійцям, які повертаються зі сходу, а також членам їхніх сімей, потрібна психологічна допомога. В облдержадміністрації вирішують питання створення спеціальних реабілітаційних центрів. А посольство Ізраїлю сприяє організації тренінгів, що розробили психологи цієї країни. Один з них пройшов сьогодні. Гіла, психіатр з Хайфи, показує схему, за якою відбувалось попереднє спілкування із відвідувачами тренінгу. Немає універсальних методів, каже вона. Шляхи вирішення проблем завжди треба знаходити разом з тими, хто прийшов до психолога. Таке правило. Перший, хто жалується, приходить до психологам, це жони, це родственники, це матері. Сам солдат не жалується, сам чоловік, він знаходиться в своїй реальності, вона йому совершенно підходить, йому кажеться, що вона підходить. Тільки близькі замічають, що щось не так. Сложно вибрати саме тактику, як привлечь, як знайти з ним общий язик, як знайти підход і вже потім оказувати допомогу. Тобто це важливо і зараз, прорабатывая такі ситуації, які відбуваються і відбувалися в Ізраїлі, ми намагаємося теж наладити цю систему. Те, що в країні необхідно створювати профілактичну та реабілітаційну системи, розуміють всі. Як і те, що це треба робити швидко. Проблема дуже широка і на сьогоднішній день Україна, як держава мирне, оказалась не готовим к реабілітації такого огромного кількості психологически травмированных людей. Поэтому сегодня задача Украины – это создать свои собственные реабилитационные центры. Израильские психологи кажуть, в украинцев вже є головне – фахівці, які навіть не бажаючи того, мають необхідний досвід. На погляд закордонних гостей, українські військові психологи вже проводять велику роботу. Последний тренинг мне очень разложил все по полочкам, поскольку мы работали именно с военными психологами, которые рассказали, как они работают. Их работа не намного отличается от нашей работы. Они все очень классно и профессионально делают. Может быть, не совсем справляются в силу массы событий, травмирующих. Но, тем не менее, у них получается и подготовить войска, и сделать дебрифинг, то есть беседы после каких-то военных действий. Моті Пікельнер вивчає посттравматичний синдром у військових та інших постраждалих від конфліктів людей вже кілька років із середини. Поскольку я сам являюсь офіцером душевного здоров'я армії оборони Ізраїля, маю бойовий досвід, то було розмовляли на одному мові. Протягом 3,5 днів група лікарів, психологів, психіатрів та волонтерів, з якими вони тісно працюють, пройде програму тренінгу. Гіла та Моті приїдуть ще обов'язково, тому що вони не можуть залишити людей з прифронтового міста без допомоги. Ірина Каблоцька, Володимир Черенков, новини 11 каналу.